Слайду 20 молень. Я хочу привітати всіх по-перше переможців з отриманими подарунками. І хочу побажати вам ще трошки терпіння, не знає основного переможця головного призу. Я дякую вам, що ви є нашими читачами. Корпорація «Ріа» в січні буде святкувати рівно 20 років з першого виходу заходу «Ріа плюс Тернополі». І велика цінність, яка навіть прописана в нашій корпоративній культурі, це є наш читач. Ми дякуємо, що ви є, читайте нас, передплачуйте, користуйтесь сайтом 20 минут і всіма нашими продуктами, які представляє компанія «Ріа». Дякую.